вживляння в безодню, яке, в принципі, було характерно дуже великою мірою для літератури, для культури, для всієї світової культури, європейської культури початку століття, це було передбачення всіх тих жахів, свідками яких стала історія, стали вже мільйони і мільйони, сотні мільйонів людей впродовж цілого ХХ століття, і те, що ми, те, що продовжується досі, і те, що відбувається з нами досі. Мої пальці згризли коти, коли я спала, і коли ви спали, коли всі спали, коли спали всі, окрім котів. І тоді коти по котові на палець повилазили з-під ліжка, де вже он третій десяток років підло і підступно ховаються. І прилаштувалися кожен до свого пальчика, як казала колись мама, натягуючи рукавичку, кожен пальчик в свою хатку. Манюні білий куток до мізинчика, рудий хитрий до безіменного, сірий смугастий дворовий з очима, як у Нефертіті, одне є, друге вибили, до середнього, сіамська падла кавового помелу до вказівного і чорний з жовтими очима до останнього. Если вы сделаете дубляж, это звучит как театр. Хочу подякувати за ці 4 чудові сонячні дні зустрічей, обіймів, літератури, якісного кіно, якісних розмов.
присутності Коцюбинського на вулицях Вінниці і на локаціях фестивалю. Ми отут у Вінниці, і наше серце билося дуже-дуже-дуже всі ці 4 дні дуже інтенсивно.